Як зазначають рятувальники, в області і далі зростає кількість пожеж. З початку цього тижня на Івано-Франківщині виникло близько 10 таких випадків. У вогні загинуло троє людей. У Коломиї у полум'ї, яке здійнялося в одному із дачних будинків, загинула 58-річна жінка. У селі Пнівна на Надвірнянщині у пожежі загинуло двоє чоловіків. Вчора близько 10-ї години на одному з об'їзд у селі Пнів Надвірнянського району виникла пожежа в приміщенні літньої кухні. Першим нещастя помітив брат домогосподаря, котрий саме повертався із роботи додому. Чоловік, побачивши клуби густого диму, що виринали із вікон будівлі, одразу ж зателефонував на 101. Їхав я машиною попри хату і побачив, що сильний дим з літньої кухні йде, і визвав пожежну. Вже за лічені хвилини до місця виклику прибула чергова варта бійців МНС. Рятувальники погасили пожежу та не допустили подальшого розповсюдження вогню на сусідні будівлі. На жаль, не обійшлося без трагічних наслідків. На місці пожежі виявлено тіла двох загиблих. По даному факту проводиться дізнання. Причина пожежі та причина смерті загиблих встановлюється. Як з'ясувалося, загиблі чоловіки, 25-літній син домогосподарів та його 53-літній товариш, були сусідами, а здружила їх згубна звичка – любов до оковитої. Саме напередодні трагедії загиблі проводили час за чаркою і цигаркою. Ймовірно, зазначають фахівці МНС, причиною нещастя стала необережність загиблих у поводженні з вогнем при курінні. Управління МНС в Івано-Франківській області вкотре звертається до мешканців краю з проханням дотримуватися правил пожежної безпеки у поводженні з вогнем і пам'ятати, що саме людська необережність та нехтування громадянами правил безпеки життєдіяльності у побуті призводить до біди.